Shahid, Shahid. Situation on other bridge. Oh. Are you okay? Okay. Хорошо. Сука. Are you okay? Okay. Рука, не трогай руку. Не трогай руку. Окей. Сука. Не трогай руку. Everyone. Hey, Kula. How are you? Я поранений. Бля, я тоже поранений, сука. Та турнікет, як турнікет? Турнікет. Та дай турнікет. Біля плеча. Та дай йому турнікет. Турнікет. Ну, турнікет на руку. Ти накладай. Бігом, блядь. Here. Бігом накладай, блядь. Да. О, блядь. О, фак. Вище, не можеш, сюди. Саме вище, мене командир ранений. Вище, сильно зажимай, бігом, блядь. Давай. Закручуй сильно, блядь. Ключі від машини де? У мене в кишені зараз. І ти можеш, блядь? Я, блядь, зараз. Тільки рука? Тільки рука? Здається, так. Давай, давай, блядь. Рюкзак. Тримай.